Ще щільника, прикольно. Ну, на Б. Б. І далі сама вгадай, лиш не пиши. Спасибо большое, я с огромным удовольствием поехала с вами, очень хочется. Ой, хтось мені там пише вже повідомлення, дівчатка хочуть поїхати з нами в Карпати. Хто хоче, дівчатка, пишіть мені в інстаграмі, я відправлю вам всі подробиці. Все розповім. Чому не відпочити, не приділити трішечки часу для себе? Я теж хотіла би. Іринку, пиши, сонечку, пиши в інстаграмі. Мені здається, треба написати, почитати умови, почитати, що там, а потім вже приймати рішення. Іноді я просто сама на таке їздила, я чомусь думала, що це набагато дорожче. Потім така, думаю, ну напишу, спитаю, дивлюсь, така ціна нормальна, думаю, поїду, чого ні. Сама ж не поїдеш, це когось проси, якась подруга, то сьо. А це познайомитися з класними дівчатками, відпочити. Для вас вже придумана програма, просто собі приїхав і насолоджуєшся. Ще й безкоштовний вінчик. Вікові обмеження? Немає. Ну як тобі сказати? Дійсно, дорослій жінці з нами не буде цікаво. Типу там бабусі вже з нами цікаво не буде. Але є жінки в 40, які почувають себе як 20-літні. І що? І що я скажу? Ти з нами не їдеш, бо в тебе в паспорті 40? Звісно, ні. Тому обмежень немає, головне, щоб всі були на одній хвилі, щоб всі розуміли, чого туди їдуть. Я написала в ліс. Окей. Так. Я дуже хочу зібрати класну компанію, чесно. Ціну напишу в інстаграмі. Ти мені напиши, я тобі все розпишу і розкажу. Я не хочу говорити ту ціну. А як ви думаєте, скільки це коштує? Ну, мені просто цікаво. Це величезний котедж. Він як п'ятизірковий готель, 200 квадратних метрів з видом на гори. Неймовірний. У мене огляд є на той котедж. Котедж величезний. 2000. Зайче, тільки білети на одну людину коштують 1000 гривень. Ти що, тільки білет 600 гривень в одну сторону. Як воно може коштувати дві? Будинок, там, все, і всяка всячина. 25, ні, 25 то вже дуже багато, ні. Менше, ніж 15 тисяч гривень, менше. Менше. Ціна 10 тисяч плюс-мінус, от в цьому дипазоні. Але ви не піклуєтеся ні про таксі, ні що, це все вже включено, ми їдемо, ми відпочиваємо. У нас там все розписано. Тому, кому цікаво, ви мені пишіть. Я вам, що я руками розтягую, настунь, ти що робиш? Пишіть, я вам прийшлю всі подробиці, посилання на все. Коротше, на готель, на розваги, на те, що включено в подорож. Виїзд буде з Києва, але якщо дівчинка з іншого міста, я можу спробувати купити білет вам з іншого міста, підібрати так, щоб ми зустрілись. Всі вже разом так. Але якщо дівчинка з іншого міста, вона приїде в Київ, я її зустріну, треба заберу до себе додому, там якщо треба буде переночувати, допоможу. Ну, це не проблема. Дівчаток з іншого міста, я їм допоможу в Києві, тому не хвилюйтесь. 4 дні. За 4 дні. Я вважаю, що це хороша ціна. Я їздила на таке саме за 15 тисяч гривень. Ну, я поставила 10 тисяч гривень. Я їздила, може, навіть більше, чим 15. Ну, це плюс-мінус 10. Я не буду казати ціну точно. Є бажаючі? Поставте плюсик з дівчатка, які хочуть. Мені цікаво, скільки бажаючих тут є. Бо місць мало. Красуньки мої. Бажаючих багато, тому треба буде,
треба буде вийти з тіктоку мені і всім вам відповісти. Пишіть в інстаграм, ставте плюсик, відповідаю і бронюйте зразу, бо я вперше так говорю в тіктоці, я тільки виставляла в інстаграмі, а в інстаграмі у мене там 600 тисяч, може, людей, типу, небагато. То там набралося 6 дівчаток, які вже купили білет, а залишилося ще 6, всього 6 місць. Виїзд у нас буде з Києва 23 числа. Місць 6. Хто оплатить, той поїде, та й все. Але аби гарні, хороші дівчатка. Ну, мається на увазі приємні. Але які неприємні можуть зі мною поїхати? Звісно, що хороше до хорошого тянеться. Я ж хороша. Так, дивіться, розповім трохи по даті. 23-го виїзд Карпати. Я збираю дівчат, їдемо в Карпати на потязі. Там нас зустрічає таксі, завозить нас, катаємося. У мене там все вже готово, бо я нещодавно була... Це ж коли у мене телефон там побився. Я була на подібному ретриті, скажімо так. Але я побачила то і зрозуміла, що я можу влаштувати щось краще. Тому це буде коштувати 10 тисяч гривень плюс-мінус. Ну, всі подробиці напишу в інстаграмі. Ви мені просто ставите плюсик. Місць залишилося 6. Людей, бачу, бажаючих багато, тому сьогодні постараємося якось розібратись. Так, це 4 дні ми їдемо. Получається, виїзд з Києва. Якщо дівчинка не з Києва, я готова її зустріти тут в Києві, все допомогти. Типу, почекає в мене до потяга, зі мною поїдемо на потяг. Я дівчинку з іншого міста зустріну, це не проблема. А ті, хто з Києва, то просто зустрічаємося на ЖД вокзалі. Правильно, ЖД вокзал. Сідаємо на потяг всі разом і їдемо. Купляю я 3 купе, викупаю нам і їдемо. П'ємо вино, балакаємо, знайомимося, відпочиваємо, приїжджаємо, заселяємося в величезному котеджі з класнющим видом на гори. Ну і все інше я вже розповім вам в інстаграмі, що будемо робити. Відпочивати. Ваші хлопці та чоловіки можуть не цей. До будинок зайчику. Будинок коштує 40 тисяч гривень за 4 дні. Ви що? Ми ж не будемо жити в халупі, ми будемо жити в гарному будинку. Ми дівки, які можуть собі таке дозволити. Ми дівчата, які...